Ольга мешкає в Андорі – маленькій державі між Францією та Іспанією з населенням всього 85 тисяч людей. Зараз в Андорі понад 500 хворих на коронавірус. Карантинні обмеження схожі з Україною, однак суворих штрафів немає. Мешканці і так відповідальні. Щовечора вони аплодують лікарям, працівникам магазинів, поліції. Копи, в свою чергу, танцюють на вулицях, аби піднімати людям настрій. В країні з'явився фонд для боротьби з коронавірусом, куди андорці жертвують кошти. Зібрали вже майже 800 тисяч євро. Крім того, на період карантину мешканцям дозволено не платити за комунальні послуги, а бізнес має пільги та відстрочку за оренду. Правительство Андори на время карантина, на время коронавируса выделило, правительство выделило 200 миллионов евро на княжество, на борьбу, а также на поддержание малого бизнеса, экономики страны для того, чтобы люди сейчас не увольняли із предприятий компанії, а виплачували зарплати. Дмитро нам шле привіт з Нью-Йорка, де він працює відеографом. Каже, через карантин з роботою скрута. І в такому становищі десятки тисяч людей. Тому держава виділила кошти на підтримку економіки, а громадянам виплачує грошову допомогу. Карантинні ж заходи не такі жорсткі, як в Україні. Зокрема, в одному місті заборонено збиратись більш ніж 50 людям, а в парках гуляти дозволено. Зараз в Америці 400 тисяч хворих на COVID-19. Епіцентр хвороби якраз у Нью-Йорку. Найбільше ризикують лікарі, тому Дмитро вирішив допомогти та виготовляє для медиків захисні маски. Так як я увлекаюся 3D-принтерами і вічами електронними, і многі інші, ми зараз печатаємо для медиків маски. Зараз дуже багато людей, які в качестві хобі там, або в качестві бізнесу є доступ до 3D-принтерам, вони роблять щити для лиця, тобто це як така рамка для спеціальної маски. Ми ще зробимо і віддаємо в госпіталі. У сусідній з Україною Польщі налічується вже 5 тисяч хворих на COVID-19. За спостереженнями Еріки, найбільше постраждали від карантину заробітчани. Більшість з них втратили роботу. Поляки ж намагаються дотримуватися карантинних обмежень. Не нехтують правилами, а час проводять з користю. У мене робота удалена, вона і до карантину була удаленою, тому мені мій ритм життя не особо помінявся. Но зараз стараюсь как-то більше уйти в саморазвитие. Сейчас начинаю курсы таргетированной рекламы. Вот. А так, в принципе, работы, конечно, поубавилось с наступлением карантина. Вот. И стараюсь как-то саморазвиваться. Курсы, там, чтение каких-то книг, свежий воздух, сокон хотя бы. Мешканка Німеччини Анна розповідає, в країні понад 100 тисяч хворих. Вірус поширюється дуже швидко. Більшість людей намагається дотримуватися самоізоляції, перейшла на дистанційну роботу. Виходити на вулицю більш ніж двоє не можна. Наближатись один до одного ближче, ніж на 1,5 метри – теж. Дитячі майданчики закриті. Доступні тільки парки та сквери, але все одно порушники є. Більшість біженців не прислушуються к карантину і виходять на вулицю в большом количестве, не хотят сидеть дома. Они могут заразиться, заразить всех остальных. Это очень плохо. Загалом у світі зареєстровано понад 1 мільйон підтверджених випадків коронавірусу. Всесвітня організація охорони здоров'я закликає країни посилити заходи безпеки. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».